Стара трансформаторна будка в центрі Миколаєва за 3 дні перетворилася на яскраву фотозону. Це зробили власними силами відвідувачі мовних курсів та вихованці творчої студії «Зелене сонце». Практически все дети и те взрослые, которые приходят в нашу студию, они признавали, что в детстве была у них такая мечта порисовать на стенах. И мы решили, что, наверное, это час настал. Оскільки рівень художньої майстерності у всіх був різний, для втілення проекту обрали нескладні медитативні малюнки. У каждого человека на сердце есть какой-то свой узор, который он рисует, когда ему там грустно, скучно или нужно подождать кого-то что-то. Мы из этих рисунков сложили эскиз, наложили его на фотографию. На перший погляд простий малюнок, так, але коли наша майстриня Інна додала там десь контури, десь білого кольору, інші такі штрихи, так, то він зовсім по-іншому став виглядати. Процес малювання був цікавий усім учасникам. З одного боку, ти робиш добру справу, допомагаєш дітям, так, оскільки це волонтерський труд, а з іншого боку, цікаво, як це там змішувати фарби, що вийде, а от якщо так намалювати. Художник з досвідом, він бачить результат, який буде в кінці, так? А ти, як людина, яка просто допомагає, не зовсім розумієш, що відбувається, але потім такий відходиш назад і вау! Іван Меряха малює 5 років. Нещодавно власноруч розмалював свою гітару. Я случайно увидел в интернете идею по росписи гитар, посмотрел несколько рисунков, и так как я очень люблю творчество Ван Гога, я глубоко уважаю этого художника, я решил расписать свою гитару так же, как было на референте. Хлопець звик працювати самостійно. Цього ж разу вирішив долучитися до колективної роботи. Мне очень приятно видеть этот рисунок с эстетической точки зрения, так как стена раньше была просто кирпичи и штукатурка. Теперь здесь красиво, и люди смотрят и поднимают настроение этот рисунок. Коли майже все виконали, виникла ідея завершити символічними рядками. Я считаю, надпись подобрана очень точно, так как мы любим то, что мы делаем, мы любим рисовать, и эту работу мы делали с любовью. Миколаївці знову доводять: кожен власноруч може зробити наше місто кращим, а своє життя – яскравішим.